пересівається, і ми даємо з його олію. Цього року як ніколи. Так про врожай соняшника зі свого поля розповідає фермер Микола Дубина. Із одного гектара отримав 4,5 тонни насіння. І це вдвічі більше, ніж у 2020-му. Дався він тим, що було постійно дощі, були влага. Вирощувати соняхи – справа не з дешевих. Тож чекає вигідної ціни за товар, додає пан Микола. На сьогоднішній день ціни ростуть на соняшник. Ми не стараємося його здавати, бо в нас ще в цьому місці лежить, в другому місці ще лежить в складах, склади невеличкі. Значить, на сьогоднішній день уже соняшник 18700 десь. Ну, прошлий рік було 24, доросла до 24. То ми не спішимо здавати. Цьогоріч із гектара в середньому зібрали 31,5 центнерів насіння, тоді як торік – 24,5, розповіла фахівчиня обласного департаменту агропромислового розвитку Валентина Сокирко. Якщо ми в тому році мали 568 тисяч тонн взагалі збору, то в цьому році ми вже маємо 793. Олег Максимчук із придбаної сировини робить олію власноруч. За домашню на черкаському ринку просить 50-55 гривень. Процес дуже клопіткий, часу займає багатенько. Спеціальне масло преси, потім відстоюється, фільтрується і все. Заводська олія на ринку коштує 45-50 гривень. Торік було в половину дешевше, пригадує продавчиня Валентина Боровик. Вартість почала зростати взимку і тримається досі. Поки стоять на рівні ціни. У нас, наприклад, яйця вже місяць-полтора і олія поки на місці. Що буде через першого числа, там, через дві неділі, ми не знаємо. Дорого. Для пенсіонерів дуже дорого. Шукаємо ті місця, де дешевше. Ну, а що робити? Ну, без олії ж теж не проживеш. Треба ж проживати. У всякому випадку, хоч вона дешевше, ніж масло брати. Беремо олію. На прилавках міських крамниць літр продукту можна придбати за 40-60 гривень. Україна експортує половину олії у світі, але пляшка продукту у нас удвічі дорожча, ніж у сусідній Польщі, зауважує економіст Всеволод Степанюк і пояснює, чому. Перш за все, це фактично монополізм виробника. Тобто у нас є 2-3 великих виробника, які диктують ціни для всіх інших. І друге, це дійсно все ж таки орієнтація тенденції, ну, при ціноутворенні на світовий ринок. Якщо ми поставляємо на світ десь приблизно 5,5 мільйонів тонн соняшникової олії, то всередині ми споживаємо не більше 300 тисяч, тобто майже 15 разів відповідно менше, ніж продаємо за кордон. Тому відповідно ціни у нас нижчі точно не будуть. Тож, додає економіст, цього року олія не здешевшає. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.